Доброго вечора, шановні підписники, доброго вечора, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень Енергомарк. І сьогодні у нас неділя, 17:00 і школа електрика. І завжди ми ведучі. Я Олександр Ісаков, місто Герой Харків. Вітаю. Хто ще, можливо, потрапив на запис або вперше на цей стрім, школа електрика – це стріми кожної неділі, які ми проводимо з Олександром вже другий рік поспіль для електриків і не тільки для електриків. Якщо ви не електрик, то вам теж буде цікаво, тому що ми розглядаємо теми загальні, які корисні для всіх. І це у нас уже 37-й випуск у 2025 році. Нагадаю, хто не знає, в минулому 2024 році у нас був 51 випуск. Тобто це прямі трансляції на постійній основі. Цей випуск так склалося, що ви його дивитеся в записі, але від цього він не стане гірше. Чому? Тому що саме зараз ми з Олександром, ви дивитесь цей стрім, а ми з Олександром вирішуємо, які нові відео ми для вас підготуємо, тому що Олександр прибув до Києва, але ми є в чаті. Олександр, ви в чаті зараз? Так, я в чаті. І я в чаті. Я Тобто пишіть коментарі, пишіть запитання, і ми будемо на них відповідати. І тема сьогоднішнього нашого стріму – це опір ізоляції. Це одне з вимірювань, яке проводить, наприклад, наша електровимірювальна лабораторія. Ми розглядали на одному з стрімів тему петля фаза 0, ви можете її подивитись, є посилання в описі. А опір ізоляції – це теж дуже-дуже важлива характеристика. Це може бути кабель, це може бути що завгодно. Олександр, скажіть, будь ласка, от з усіх вимірювань, які ми з вами проводимо, до речі, якщо вам потрібно провести електричні вимірювання, ми надаємо такі послуги. В Києві є я, в Харкові є Олександр. От якщо брати з тих вимірювань, з такого комплексу вимірювань, які проводяться, повинні проводитись і вони виконуються в електричних мережах. Це опір ізоляції, це петля фаза 0 і вимірювання заземлення опору, самого контуру заземлення і металозв'язок, як на нього кажуть. Це зв'язок між самим заземлювачем, тобто контуром заземлення і конкретно якимось обладнанням, яким заземлено, або перехідний його ще називають. От опір ізоляції, наскільки це, якщо обрати з усіх вимірювань, на що це впливає? Там є норма чи немає норми? На вашу думку, скажіть, будь ласка. Дивіться, це один із тих параметрів вимірювань, які, скажімо так, цей параметр, він показує, наскільки монтажники зробили все вірно. Угу. Тобто всі інші, скажімо так, параметри, вони від монтажників не так залежать, як оцей параметр. Тобто, коли люди проклали кабель, вони повинні його через нього пропустити там струм постійний з мегометра, який написаний там 1000 вольт, 2500 вольт. Тобто це один із самих таких параметрів, які вони важливі, да. І це, скажімо, не так, я дякую за вашу відповідь, я так прокоментую, що це перевіряється якість виконання робіт або з часом, що сталося з кабелем. В якому він стані. Давайте подивимось перше відео, а ви пишіть ваші коментарі, ваші запитання, якщо вони є. Перше відео, це вже наші спонсори бачили це відео в минулу неділю, але дуже цікаве відео, де я розповідаю, як на такому стенді, Олександр називає його домик, я там і сказав, що це домик Олександра Ісакова, тобто стенд, на якому
ви можете навчитись користуватися приладами. Давайте подивимось перше відео, а загалом у нас буде 3 відео. І після цього стріму буде стрім для спонсорів, я вважаю, дуже цікавий, де будемо розповідати про LED-освітлення, LED-стрічки, як підібрати, як розрахувати і як припаяти LED-стрічку, приєднати. Про це все будемо розповідати для відео у стрімі для спонсорів. Якщо ви не є спонсором, це дуже легко зробити. Під будь-яким відео є кнопка спонсорувати. Єдине раджу, обирайте рівень «Красно дякую», це 300 гривень на місяць. Чому? Тому що у вас тоді буде доступ до всіх попередніх стрімів, які ми проводили для наших спонсорів. Давайте дивимось перше відео, будь ласка. Доброго дня, вітаю вас, наші шановні глядачі школи електрика. І в цьому відео я вам розкажу і покажу на ось такому стенді. Цей стенд називається DB1, Sonel виробник. На цьому стенді можна проводити, він створений для навчання, можна навчитися робити основні вимірювання, такі як опір ізоляції, петля фаза 0, питомий опір ґрунту можна навчитися робити, прихідний опір, або як металозв'язок на нього кажуть, багато чого. До речі, вже я добрався до цього стенда і сьогодні покажу вам, як перевіряти опір ізоляції. Опір ізоляції будемо перевіряти за допомогою MPI 540 UA приладу, і звичайний мегометр ось такий S02 2G Уманський. Для того, щоб порівняти, що вони показують, і подивимось, що один показує, що інший, тому що по вартості їх неможливо порівнювати, тому що я сьогодні так для себе подивився, на OLX продають за яку ціну, в принципі за 3000 гривень можна придбати такий прилад, а якщо взяти цей прилад, то це вартість автомобіля в непоганому стані, причому автомобіля такого середнього класу. Давайте перейдемо тепер до опору ізоляції. А я вам зразу скажу, які повинні бути показники для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться обладнання. І давайте навіть не з цього, а почнемо з того, коли потрібно робити вимірювання опір ізоляції. Те, що вимагають оці правила, або, як часто кажуть, книжка пише, оце є одна з книжок, яку повинен знати кожен електрик, електромонтажник. Це правила технічної експлуатації електроустановок. І в ній є тут багато чого. Я вам, якщо ви її ні разу не відкривали, то хоч раз і прочитайте. Тут багато чого цікавого і корисного. Єдине, дивіться, що був актуально, діючі ці були правила. Наприклад, у мене оцей примірник 2018 року, тому що в мене є старіший, трошки зміни були. І в додатках, в таблиця 48, тут саме говориться про опір ізоляції, те, що нас цікавить. Тут багато чого є. Тут і електродвигуни, і ручний інструмент, який потрібно теж перевіряти. Силові освітлювані електропроводки. Тут вказана напруга мегометра, тобто на 1 кВт. Може вам погано видно, але ви мені просто повірте. Значення оперізоляції півмегома, або це не менше, ніж 500 кОм. І періодичність, це в залежності, яке приміщення. І після того, як ви виконали електромонтажні роботи, ви повинні провести ці вимірювання. Але я вам раджу робити їх, по-перше, якщо ви провели електромонтажні роботи, зрозуміло, ви перевірили себе і замовнику сказали, що в мене все окей, що там буде, наприклад, після чернового електромонтажа. Або якщо якась реконструкція, до вас хтось звернувся, там доробити щось, багато зараз звертаються переробити, людей недостатньо коштів, але
треба спочатку оцінити стан, чи варто це переробляти, можливо, воно в такому стані, що вже його треба по-новому робити, а не переробляти. Що дає нам стенд, яку можливість саме по опороізоляції? Тут можна, от ви бачите, перемикачі, які в залежності від положення, тобто або зверху ось таке, бачите, зелененьке, тобто це нормально, або якщо вам потрібно створити якусь ситуацію аварійну, в положення червоне перемикайте. Зараз ми це все зробимо. І те, що стосується ізоляції, тут один перемикач – це фаза і ПЕ, а будемо ми перевіряти ось у цій розетці між фазним проводом і ПЕ. ПЕ – це у нас протектор EOSIN, заземлення, або LN, тобто між фазою і нулем. Давайте спочатку, для того, щоб подивимось, якщо у нас, припустимо, що у нас все добре, все працює. Для цього ми беремо, якщо це у нас MPI 140, вибачте, 540, вмикаємо сюди в розетку, він уже готовий. Це багатофункціональний прилад, він багато чого може, і оперізоляції, і петля фаза 0, і заземлення, дуже багато. Тобто це, скажімо так, один прилад, в якому там їх 5, наприклад. Тому і така вартість, і ще що. Задається напруга на ньому. 1000 вольт стоїть, я вже це зробив. Система заземлення обирається. Я обрав TNC, хай буде TNC. І зразу він показує, бачите, яке значення. Мінімальне 500 кОм. У нас зараз все добре. Нажимаємо кнопку старт. Розрядка. Це робиться для того, щоб, якщо кабель 103 мегаома ми отримали. Тобто у нас це між фазним проводом і нульовим. Тепер давайте те саме зробимо за допомогою мегометра. Виробник завод Мегаометр, український. Хоч він так і деякі люди кажуть, що, мабуть, це ще радянський. Ні, це радянський, конкретно ось цей ви можете побачити 2010 року. І ось відмітка Укрметр тест-стандарту, що він повірений. На нього є сертифікат. Ми всі прилади кожного року здаємо в Укрметр тест-стандарт. Ви, наприклад, якщо бажаєте, можете придбати мегометр навіть не новий, тому що там, наприклад, не новий він коштує 3 тисячі, новий він буде десь порядка 7 тисяч гривень коштувати. Здати його на повірку, вам видадуть сертифікат, і ви будете знати, що з ним все добре. Тут трошки не все так швидко, як на MPI 540 UA. Потрібно вибрати, який у нас буде, тут є дві шкали, 1, 2. 1 – це від 0 до 50 і 50 і більше. Враховуючи, що нам показав 103 мегома, нам треба переключити на другу шкалу, тому що у нас буде більше, ніж 50. І 1000 вольт даємо. Так само, як MPI 540. І крутимо 60 обертів в хвилину потрібно робити. І він показує, я не знаю, видно вам, не видно. Просто повірте мені, він показує ті самі 100 мегом. Ну і так потрібно крутити 1 хвилину, і тоді ви будете бачити. Тепер давайте змоделюємо, що у нас щось сталося. Що нам покаже цей прилад? Тобто зараз має бути ізоляція низька, тому переходимо на першу шкалу від 0 до 50. І робимо те саме. І от він нам показує тут десь 0,1 мегома, це 100 кОм показує. Що нам зараз, подивимось, покаже MPI 540. Ми його знову ж підключаємо. Так, нажимаємо. 99 кОм, бачите? Тобто, що оцей мегометр уманський, що MPI 540, вони показали нам однакові значення. Тобто
Ну, якщо вам потрібен прилад для перевірки опороізоляції, то не обов'язково купувати такий прилад варто, якщо у вас багато вимірювань, і ви постійно їх робите, і вам потрібно комплекс вимірювань робити, то тоді, звичайно, такий прилад це просто, він не так, скажімо, дуже-дуже чудовий, але треба ж мати кошти, щоб його придбати. Я думаю, що заради одного вимірювання вам не варто його купувати. Але бажано придбати, щоб у вас був мегометр. Немає значення. В чому цього я бачу перевагу, що у нього вбудований генератор. Не потрібні батарейки. Бо є, наприклад, уманські мегометри, які з батарейками. У нас колись такі були, це постійно батарейки. Треба купувати або якісь акумулятори, тобто в цьому перевага. Що ще в цьому є у цьому приладі, у MPI 540, у нього є ще, зараз я вам покажу, ось такий адаптер. Це якщо вам потрібно вимірювання проводити в розетках. Це просто пришвидшує роботу. Я з ним якось один раз виїжджав на вимірювання. Це, звичайно, дуже, бачите, зразу він побачив, що адаптер, показує, що вже адаптер підключений. І треба обрати, знову, що ми будемо вимірювати. Фаза і ПЕ. Вмикаємо. У нього тут можна старт нажати прямо на адаптері, що зручно. Вставили в розетку, нажали старт, і він вимірює. Для того, щоб вам показати, я все-таки старт зроблю тут. І що цікаво, бачите, він тут, якщо просто проводами проводили оці вимірювання, то він зразу давав дані. Тут 60 секунд, так як положено. І ще, що зараз я вам покажу, тобто, от бачите, йде відлік 60 секунд, він перевіряє, і що цікаво, 1000 вольт з адаптером не можна провести вимірювання, тобто тоді вам потрібно проводи. Кажу, що з адаптером зручніше, якщо ви ходите по якихось приміщеннях і робите вимірювання, то, звичайно, це дуже-дуже прискорює роботу. Давайте дочекаємось. Трошки, бачите, довше, але 60 секунд, все як. І зараз він нам повинен показати, який опір. Я не виставив, тут ще потрібно виставити. Бачите, показує більше, ніж 2 гігаома опір. Це, якщо все нормально показало, між фазним проводом, нульовим і ПЕ. Тобто все добре. Отаке відео. Я сподіваюся, для вас воно було корисно. Я радий, що я вже добрався до цього доміка, як Олександр казав, цей домік належить Олександру Ісакову, але в наступних відео будемо покроково проводити вимірювання, щоб ви знали і розуміли, для чого це робиться, тому що, на жаль, багато електриків, електромонтажників, вони вважають, що це не потрібно. Це не потрібно до якогось моменту, поки щось не станеться. І коли вже, не дай Боже, щось станеться, то вже тоді потрібно. Якщо у вас є запитання, ви можете прямо зараз задати ці запитання, і ми з Олександром будемо раді надати відповідь. Вам тихого вечора, спокійної ночі, всього найкращого, все буде Україна. Па-па. Ось таке відео. Я це відео робив для наших спонсорів шановних. І в минулу неділю ми з Олександром це показували і говорили по темі опороізоляції. Але на каналі є багато відео для спонсорів, які тільки для спонсорів, які дійсно є реально, це як інструкція, як мануал, як таке модне, такий вираз must have, тобто там, де Олександр, наприклад, розповідає про знімачі ізоляції для пресовки, як пресувати, як збирати. Тому я пропоную вам стати спонсором нашого каналу і отримати доступ до цих стрімів. Ще раз скажу, хто може тільки доєднався.
Е, Обирайте рівень красно дякую, це 300 гривень на місяць, ну або максимальний, це 600 гривень на місяць. Тоді у вас є доступ до відео, це тобто не стріми, а це самі відео, і ви можете отримати, якщо вам потрібна якась консультація, і ви є спонсором найвищого рівня, ви можете зателефонувати, я з радістю вам допоможу або Олександр. Але якщо немає можливості стати спонсором, то донатьте на ЗСУ і поставте, будь ласка, подобаєчку. Цим ви підтримуєте канал Енергомаг і саме школу електрика, і поширюйте, будь ласка, посилання на ці наші стріми, на школу електрика, щоб більше і більше людей долучались до наших стрімів, дивились ці відео, і цим самим, чим більше людей, тим цікавіше. Ще я скажу, Олександр, що на цьому тижні прийшов лист від Мазуровський Олександр. Він дав посилання на зміни, які в правилах технічної експлуатації внесені стосовно нашого стріму по петлі фази 0. Я почав дивитися і виявляється, що це співробітник Держенергонагляду, тобто і він написав, що дякує нам за нашу роботу. Тому, Олександр, я вас вітаю. Якщо нас дивляться в Держенергонагляді, ну це дуже приємно, що ці відео цікаві для людей, які безпосередньо перевіряють, щоб все було правильно і по правилам. Тому я, Олександр, Дякуємо вас таким людям. І я вас поздоровляю. вітаю. Да, з цим це дуже приємно. Так, у нас буде ще два відео. Наступне відео це буде про кабель. Тобто в тому числі і тут ви бачили на стенді, як це робиться. І ну, я б зробив такий висновок після цього відео, що немає значення, який у вас прилад, головне, щоб ви знали, як це правильно робити. Ви погоджуєтесь, Олександр, зі мною? Ну, да, як і розуміли, що ви робите. Тобто не просто під'єднали, щось виміряли, якусь цифра вийшла, записали і все. Угу. Ні, ви повинні розуміти, що ви робите, як ви робите, для чого ви це робите. Оце от дуже важливо. Згоден. І от наступне відео, це якраз тут в цьому відео, воно вже виходило раніше на каналі Енергомаг, які вимоги до кабелю, що таке кабельний журнал, як це має виглядати. Чому? Тому що я можу сказати свого досвіду роботи енергетиком, коли є інформація, тоді ви розумієте, як Олександр сказав, що потрібно робити далі. Наприклад, ви мали один опір, потім щось сталося, ви отримали інший, і тоді у вас є можливість щось зробити. А от, наприклад, Олександр, коли ви приїжджаєте на пошуки, от ви мені на цьому тижні казали, що ви чи на минулому ви виїжджали, робили якийсь пошук несправності. Ну, ви я не те, що там, щоб ви розповідали, що ви там шукали, а от сам принцип, коли от ви інформації у вас немає, ви приїхали, якийсь кабель. Ну, перше, що робиться, це опір-ізоляція вимірюється. То шукаються, які жили пошкоджені. Угу. Потім рефлектометром виявляємо, на якої відстані. Угу. Загальна відстань кабель, скільки він Довжина. метрів. Да, довжина. А потім виявляємо, де і якого характеру це пошкодження. Ну, а далі взагалі вже від характеру пошкодження можна вже або трасером йти, або акустичним методом, або з прожигом. Тобто це вже все залежить, що там далі буде. Але перше, що робиться, це опір-ізоляція. Так, ну а от наскільки б вам би полегшило б, скажіть, будь ласка, якби був кабельний журнал, от ви приїхали кудись, а вам кажуть, от у нас там пошкодження, є кабельний журнал, це спростило б пошук? Звичайно, спростило. Ну, пошук, може, і не дуже би спростило, але було б зрозуміло, що за кабель. Хоча я ж кажу, що просто, як завжди, якщо там кабель якогось такі товсті, як пальці, да, там і товщі, то на початку
кінці кабелю завжди висять бірки. Що це Ну, за це ви кабель, вже якої так товщини? перебільшуєте, що завжди Ну, вони мають бути там, мають бути, так. але в О, більшості випадків, на жаль, їх немає. Кабельний журнал – це непогано. Це дуже добре, що ми хоча б розуміємо, яка довжина кабеля, хоча це нам може рефлектометр показати, але більш Якщо він у точно, вас є. ну, якщо він є, так, якщо він є. Добре. І так. то, якщо ви знаєте коефіцієнт корочення чітко для цього кабелю, він може бути, він ж відрізняється на різних кабелях. До цього ми ще дійдемо. Да, до речі, вже були у нас стріми от саме для спонсорів про рефлектометру, коефіцієнту корочення. Це ви все можете подивитись, просто ставши спонсором. А нагадаю спонсорам, що після цього стріму буде стрім для спонсорів, де будемо говорити про LED-стрічки, як їх підібрати, як їх розрахувати. Дуже цікаве відео. Олександр, ви ж дивились, де там ми з Олександром, нашим інженером-проєктувальником, і Олександр сказав, що подивився просто якби не відриваючись, скажімо. Так, дуже цікаве відео, дуже. Тому доєднуйтесь, а ми зараз подивимось з вами відео, яка має бути документація на кабель, після того, як ви виконали електромонтажні роботи, і як перевірити опір ізоляції кабеля. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях. Нагадаю, що не дивлячись на те, що це запис, тобто це не стрім сьогодні, так склалося, тому що Олександр приїхав до Києва. Але в чаті ми є і з радістю надамо відповіді. Або якщо дивитесь вже після виходу цього відео, то пишіть в коментарях, якщо щось не зрозуміло або потрібна якась там підказка. Будь ласка, дивимось відео. Доброго дня, ви на каналі Технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. У цьому відео ми разом з вами розберемося, яку документацію потрібно мати на кабельній лінії, якщо ви, наприклад, енергетик, або обслуговуєте електроустановки, або ви електромонтажник. Тоді вам потрібно знати, що вам потрібно передати замовнику після завершення прокладання кабельної лінії та які вимірювання потрібно провести згідно вимог правил технічної експлуатації електроустановок. Тому буде корисна інформація та цікава практика. Отож, поїхали. Почну з того, що вимоги правил технічної експлуатації електроустановок споживачів, скорочено ПТЕС, розповсюджуються на усі електроустановки в незалежності від форм власності. В цих правилах описані вимоги до електромереж напругою до 150 кВт включно. Ми ж з вами зупинимося на найбільш розповсюджених кабельних лініях загального призначення напругою до 1000 вольт. Що ж вимагають правила? Пункт 2.2 розділу 7. При здачі в експлуатації кабельної лінії напругою до 1 кВт повинні бути оформлені і передані замовнику кабельний журнал, відкоригований проект ліній, акти, протоколи випробувань та вимірювань. Далі йдемо по списку. Кабельний журнал. Що це таке? Це журнал, у якому вказано початок та кінець кабельної траси, марка, переріз та кількість жил та довжина кабелю. Якщо є відхилення від проєкту електропостачання, то це теж вказується. Відкоригований проєкт, якщо були внесені зміни, вони позначаються прямо у проєкті з підписами виконавця та інженера-проєктувальника. Наступна вимога – акти. Які мають бути акти? А це акт стану кабелів на барабанах і за необхідності протоколи їх розбирання і огляду зразків. Що це таке? Це ви можете зробити цей акт у довільній формі, але головне, щоб у цьому акті був вказаний стан кабелю на момент, коли ви його отримали, тобто чи не був кабель пошкоджений, поки вам його везли зі складу. Як це зробити правильно? Перевірити опір ізоляції кабельних жил між собою. Наступний акт – це акт будівельних і прихованих робіт із зазначенням перетинів і зближень кабелів з усіма підземними комунікаціями. Також, якщо у вас кабелі прокладені під підвісною стелею, то такий акт теж потрібен. Ось так виглядає цей акт, в якому за підписом представника електромонтажної організації, технічного нагляду та інженера-проєктувальника вказується, як то кажуть, як, коли, чим і хто його робив. На усі приховані роботи, тобто ті, які не видно без демонтажу, наприклад, стелі, має бути складено такий акт. Далі акти виконання робіт з монтажу кабельних муфт, акти прийняття траншей, блоків, труб, каналів під монтаж, якщо прокладка була в землі. Ну і нарешті протокол вимірювання опору ізоляції кабельної лінії після її прокладання.
А ось тут ви можете порівняти результати перевірки опороізоляції кабелю, коли він був у бухті чи на барабані, з результатами після монтажу. І якщо результати сильно змінилися, це означає, що десь є проблема, яку потрібно знайти і усунути, щоб вона не стала великою проблемою в подальшому для замовника. Якщо ж ви перевірили опір ізоляції, все окей, тільки після цього можна подавати напругу на кабель. Давайте тепер я вам покажу, як проводити перевірку опору ізоляції кабелю, а потім розповім, що ще потрібно зробити згідно правил перед тим, як передати кабельні лінії замовнику. Переходимо до перевірки опору ізоляції кабелю. Перевірку можна виконати за допомогою ось такого приладу, мегометр S0202G Уманського заводу Мегометр, українське виробництво, або за допомогою багатофункціонального приладу Sonel MPI 540 UA. Я буду виконувати за допомогою Sonel. Чому? Тому що тут є наочна інформація, вам все буде видно і зрозуміло. Для цього я взяв шматок кабелю п'ятижильного. Ну, він короткий, але уявіть, що це довга кабельна лінія, але правила технічної експлуатації вимагають спочатку перевірити на цілісність жил, тобто зв'язок між одним кінцем і іншим. Чи все добре, чи немає ніде ніякого пошкодження. Зазвичай це робиться як? Двоє людей, одна людина з однієї сторони з'єднує проводи між собою, якщо це переріз невеликий, якщо великий переріз, то якоюсь перемичкою, а інша людина за допомогою двохполюсного показчика напруги перевіряє, чи є зв'язок. У мене тут немає помічника, але мені в цьому допоможе моя улюблена серія Wago 221, яка виконує функцію іншої людини. Тобто я з'єдную два проводи, синій і коричневий, між собою, і потрібно перевірити, чи є зв'язок між ними. Так, зараз щось тут контакту немає. Бачите, зв'язок є. Тобто це перевірили. Далі нам потрібно перевірити опір ізоляції. Для цього ми виставляємо на цьому приладі рівень напруги 1000 вольт, що вимагають правила для кабелів до 0,4 кВт до 1000 вольт. Прилад, бачите, пише уже зразу же, який мінімальний опір, тобто правила не нормують максимальний, а мінімальний 500 кОм, тобто мінімум, що може бути. Ще цей прилад може вам показати, яка схема, як це робити, куди підключати, в які роз'єми щупи, тобто, і пише, що він готовий. Ми беремо два щупа і підключаємо на один і на інший провід. Перевіряємо між синіми і коричневими проводами. Нажимаємо старт, розрядка об'єкта, іде вимірювання, і ви бачите більше, ніж 9 гігаом. Ну, це взагалі огонь, тобто мінімальна вимога 0,5 мегаома, а у нас гігаом. Все добре, і потім ви по черзі так само між іншими проводами, тобто, наприклад, спочатку відносно синього, відносно нуля, там берете сірий, чорний, які тут є кольори, жовто-зелений, і всі між собою перевіряєте. Перевірили, якщо все добре, тоді ще потрібно виконати перевірку відносно землі. Якщо ви в електрощитовій, у вас є земля, кабель, наприклад, ну не наприклад, а і в землі, і не в землі, на землю. Чому? Тому що, наприклад, може бути, що внутрішня ізоляція між собою жили все добре, а, наприклад, тягнули кабель, десь пошкодили ізоляцію зовні, і відносно землі буде показувати значення, що є десь виток на землю, тоді потрібно його обов'язково шукати. Загалом, якщо перевіряти п'ятижильний кабель, вам потрібно провести 10 вимірювань. Тобто, ще раз, беремо, наприклад, блакитний з коричневим, блакитний з сірим, блакитний з чорним, блакитний з жовто-зеленим.
Оце все потрібно зробити. Якщо показало значення, що менше ніж 500 кОм, то потрібно тоді шукати проблему. Як шукати, це вже тема іншого відео, і для цього потрібні інші прилади. Ну, а опір ізоляції ми перевірили, все добре. Ідемо далі. Що ще вимагають правила? При здачі в експлуатацію відкрито прокладені кабелі, а також усі кабельні муфти повинні мати бірки з наступним позначенням. На кінці і на початку лінії на бірках повинні бути вказані марка кабелю, напруга, переріз, номери або найменування ліній. На бірках з'єднувальних муфт номер муфти, дата монтажу. Бірки повинні бути стійкими до впливу навколишнього середовища. Також бірки потрібно закріплювати по всій довжині кабельної лінії через кожні 50 метрів на відкрито прокладених кабелях, а також на поворотах траси і в місцях проходження кабелів крізь вогнестійкі перегородки, стіни і перекриття з обох боків. Більше інформації, як правильно зробити маркування кабелів та проводів, ви можете подивитися у відео, яке раніше виходило на нашому каналі, в якому я розповідаю, які вимоги правил влаштування електроустановок та як професійно зробити маркування за допомогою матеріалів та обладнання шведської фірми Partex. Посилання у описі. Якщо ви електромонтажник, то ви маєте не тільки знати вимоги різних правил, але й виконувати свою роботу якісно для того, щоб замовник звертався до вас постійно та розумів, за що він платить. А якщо ви замовник, шукайте професіоналів, не ведіться на вислови на кшталт «зробимо, як книжка пише». Більшість авторів цих слів цієї книжки ніколи навіть не брали до рук. Ну от, по сьогоднішній темі, здається, і все. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним, а для того, щоб отримувати ще більше корисної інформації, запрошую вас доєднатися до нашої школи електрика. Це стріми кожної неділі, де ми, я і мій співавтор Олександр Ісаков, розповідаємо про цікавинки, лайфхаки та майстер-класи не тільки для електриків, а для будь-якої людини, яка цікавиться темою електрики та електромонтажних робіт. Також закликаю вас підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Якщо у вас залишились запитання або потрібна порада, пишіть у коментарях, я буду радий вам допомогти. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Будуймо разом український YouTube. Побачимось, будьте здорові, па-па! Отаке от відео. Я сподіваюся, що воно буде для вас корисне. І якщо його підрезюмувати, те, що ми казали, що після перегляду першого відео, наскільки важлива перевірка опору ізоляції, але наявність документації і наявність маркування – це не тільки полегшує пошук несправностей, а це напряму впливає на сталість роботи в будь-яких електричних мереж. Тому що ви можете швидко визначити, що це за кабель, куди він йде, цей кабель, і маркування – це частина цієї роботи. У нас вже теж виходили відео, можете подивитись і по маркуванню. Ну, як я наприкінці відео казав, що долучайтесь до школи електрика, тому що ми вже говорили, настільки тем розповідали, що навіть кожного разу з Олександром, ну, яка тема, тому що, здається, вже все обговорили. Але такі теми, як перевірка електричних мереж, електричні вимірювання, це, я так думаю, вічна тема. І ще забув сказати, теж приємна новина, і дякуючи вам, і дякуючи школі електрика, канал Енергомаг досяг нової кількості підписників – 96 тисяч. Залишилось ще трошки, і допоможіть отримати срібну кнопку 100 тисяч. Хотілося б якнайшвидше мені її отримати, а ви можете допомогти, просто поставивши вподобайку, поширивши відео. Тому, будь ласка, допомагайте нам будувати український YouTube. Так, у нас залишилось ще одне відео, це ми подивимось перевірка опору ізоляції бойлера. Олександр, а от після
цього відео, от, в якому там я розповідав, що таке кабельний журнал, де вказана довжина, де вказано початок, кінець, в тому числі перевірка опору ізоляції. Ви за весь період вашої роботи, ви хоч раз було таке, що ви приїхали на якесь там підприємство і енергетик чи відповідальний з електрогосподарства сказав, ось є кабельний журнал, подивіться, може він вам допоможе. Було коли-небудь таке? Ну, скажімо так, особливо такого не було. В енергетики, ну, ми питали, а люди кажуть, та він десь є. Ну, Мгм. десь, де він? Хто не знає. Мені попередник не передав, а Мгм. попереднику не передали там ще хтось. Мгм. Ну, так от воно якось і виходить. Ну, тобто, так от, щоб було там, приходиш і там все просто Схеми, кабельний схеми, журнал, да, кабельні журнали, проект, я якась такого. там. Ну, тих звіти бувають технічні. Так, звіти бувають, так. Але не завжди вони відповідають, але бувають. Так, згоден. Бувають такі текзвіти, що ти його відкриваєш, а там таке враження, що це з іншого підприємства з якогось. Так, є таке. Там написано взагалі, ну, немає, ну, реально такого немає. І я кажу, а де воно? Ну, не знаю. Там. Ну, хлопці робили. Дивишся, там написано назву цієї організації, яка робила, і розумієш, що організація ця робить взагалі? Торгує папером чи робить електричні вимірювання. Ну, просто якщо б вимірювання робили один раз на все життя, то їх, мабуть, робили б більш більшим підходом до цього діла. А так, як їх роблять то раз на рік, то раз на 2, на 3 роки, то отак от. Ну, Не дуже. це потрібно робити, тому що це, ну, я не в одному відео казав, що багато вважає електриків, електромонтажників, що це не потрібно, але це потрібно в першу чергу для вас, ну як, і для споживача, тому що він, ну, бачить реальний стан електричних мереж, якщо якась десь проблема, щоб вона не закінчилася великою проблемою. А для монтажників я вже теж не раз казав, що вам привезли кабель, ви його перевірили, ви знаєте. Олександр, ви перед початком електромонтажних робіт завжди перевіряєте опір ізоляції кабелю, який там придбали, чи ні? Не завжди, бо нема часу, то те, ну не завжди так от в житті. Мгм. Але потім я завжди перевіряю. Мгм. Ну, після виконання. Після виконання перед збиранням електричного щитка завжди перевіряємо це. Ну, це потрібно А робити. коли приходить тільки бухти на об'єкт, то не завжди перевіряємо, Ну, бо як це то теж кажуть, потрібно робити, тому що може бути так. проблема і не ваша, а ви ж не знаєте, чи це він був такий, чи щось сталося. І ви можете собі знайти. Я, от, наприклад, дуже не люблю дурну роботу. Ну, що таке дурна робота? Це робота, від якої, ну, її могло не бути. Тобто там щось переробляти чи шукати, не знаємо що. Добре, давайте подивимося ще одне відео. Це перевірка опору ізоляції. Тобто, якщо щось сталося з бойлером, як перевірити його, чи це проблема з бойлером, чи це. Ну, давайте подивимось відео. А ви, будь ласка, пишіть ваші запитання, коментарі. І нагадаю, знову ж, після цього стріму буде стрім для наших спонсорів по темі LED-стрічки. Як правильно розрахувати, як підібрати блоки живлення, в залежності від довжини LED-стрічки, як зробити так, щоб все працювало. Тому не забудьте долучитися до цього відео. Якщо ви не спонсор, це легко зробити. Під будь-яким відео і під цим стрімом теж є кнопка спонсорувати. Єдине, раджу, обирайте рівень. Красно дякую, друже. Чому? Тому що буде доступ до всіх попередніх стрімів, які ми вже проводили з Олександром. Давайте дивимось відео. Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. І тема сьогоднішнього відео – вода б'ється током.
В цьому відео ми з вами розберемося, що може бути джерелом такого явища і що робити для того, щоб позбавитися такого явища. В одному з попередніх відео я показував за допомогою безконтактного показчика напруги, що напруга присутня на воді, тобто на всіх кранах, на кухні, в ванні і в туалеті присутня напруга. До речі, на кухні, на мийці відносно нуля напруга 110 вольт. Погодьтеся, немало. І ось джерело цього явища. Ну, може хтось скаже, та це і так і зрозуміло, це бойлер, пробитий тен і тому подібне. Але це не все. Цікаве все тільки починається. Перед вами бойлер Thermex на 80 літрів з електронним керуванням, який має два тени. До речі, я вже знаю, що один з тенів не працює. І присутня напруга на воді. Підключаємо бойлер, напруга нікуди не зникає. Ну, можливо, тен залишився під напругою, але, що цікаво, в цьому бойлері є заводське ПЗВ або УЗО, якщо на нього кажуть. І як будь-яке ПЗВ, воно має кнопку тест. Ну і якщо нажимаєш на ПЗВ кнопку тест, воно відключається і повинна бути знята напруга, в цьому випадку з бойлера, і відключений як фазний провід, так і нульовий. А що ж, ми бачимо, напруга нікуди не поділася. Вона присутня. Далі що я роблю? Я беру виделку бойлера, виймаю з розетки і розгортаю її на 180 градусів. Тобто переставляю контакт. Як ви бачите, напруга зникла. Про що це говорить? А це говорить про те, що один з контактів оцеї виделки бойлера напряму пов'язаний з баком бойлера. Як ми це можемо перевірити? А перевірити це ми можемо за допомогою перевірки опороізоляції. Тобто, яка ізоляція між контактом виделки і баком бойлера. Для цього в мене є універсальний прилад Sonel MPI 540UA. Він багато чого може перевіряти, вимірювати, і в тому числі опірізоляції. Для цього я підключаю один щуп на вентиль, кран, як вам більше подобається, але він напряму пов'язаний з баком цього бойлера. А інший контакт я підключаю, інший щуп до виделки бойлера. Нажимаємо кнопку тест, буде прикладатись напруга 500 вольт і виставлений тут рівень в цьому приладі можна задати. Мінімально допустимий 500 кОм. Тобто опір має бути більший, ніж 500 кОм. До речі, це вимога правил технічної експлуатації електроустановок. Нажимаємо кнопку тест. І що ми бачимо? 4,69 мегаом. Тобто норма. Переставляємо на інший контакт виделки. Нажимаємо кнопку тест і бачите, що показує. 91 кОм. Це говорить про те, що ось цей от контакт виделки напряму пов'язаний з корпусом бойлера. Ну, далі потрібно розбиратись, в чому проблема бойлера. Це може бути тен, це може бути і ПЗВ, як ви бачили, що воно якось некоректно працює, якщо ви цікавились роботою ПЗВ. Може бути електроніка, яка теж зав'язана в цій схемі. Багато чого. Треба розбиратись. А що робити, якщо от у вас таке з'явилось явище в вашій квартирі, де ви проживаєте? Зазвичай це в старих будинках, побудови радянських часів такі проблеми виникають. Перше, що потрібно зробити, це вимкнути всі прилади, які у вашій квартирі є і пов'язані з водою. Це які? Це бойлер, це пральна машина, це посудомийна машина, це всілякі подрібнювачі, які на раковини встановлюються для подрібнення овочів. Є такі. І подивитись, чи зникає таке явище. Для того, щоб точно виявити це явище, може вам допомогти будь-який безконтактний показчик напруги, як, наприклад, оцей. Вони коштують
досить недорого. Я думаю, вам в майбутньому він вдома не буде зайвим. Якщо після того, як ви відключили всі прилади, а явище не зникло, тобто або показчик показує, або ви руками, на жаль, торкаєтесь і відчуваєте, особливо це відчувається, якщо є якісь порізи мінімальні на руках, це дуже відчувається, то проблема може бути не у вашій квартирі, а вашого сусіда. Кого з сусідів, треба починати з вашого стояка. Потрібно звернутися до сусідів і попросити їх, щоб вони зробили те ж саме. Тобто вимкнули всі прилади на деякий час, а ви подивились, зникло це явище чи ні. Якщо після цього теж явище нікуди не зникає, тоді вихід один. Це комплексна перевірка всього під'їзду і треба шукати джерело такого явища. Чи можемо ми це зробити? Так, ми виконуємо такі роботи, але є одна умова. Потрібен доступ до усіх квартир в вашому під'їзді. Чому? Тому що, наприклад, в одній з квартир є проблема, ми не можемо туди зайти і ми не можемо знайти джерело. Паралельно потрібно перевірити систему зрівнювання потенціалів вашого будинку. Що це таке? Дивіться відео за посиланням в описі. Коротко скажу, всі труби в вашому будинку мають бути заземлені. Це водяні труби, це газові труби. Це придумано не сьогодні, в радянські часи це теж робилося, хто пам'ятає, то на ванну і на труби було прикручена окремо така смуга чи шматок металу, воно все було заземлено. З часом, наприклад, сусіди замінювали труби на пластикові, і ця система може бути зруйнована. Тобто немає зв'язку суцільної труби з 9-го поверха до 1-го. У результаті з'являються струми витоку, які теж можуть себе так проявляти, що вода б'ється током. А проблема не у вашій квартирі. Тому це можна знайти, це можна зробити, але одна умова – доступ до кожної квартири. Здається, і все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо було корисним, не забудьте поставити вподобайку, а ще запрошую вас до нашої школи електрика. Що це таке? Це стріми кожної неділі о 17:00, де я і мій співавтор Олександр Ісаков говоримо на такі теми і на різні теми. Все, що пов'язано з електрикою, для електриків, і не тільки розповідаємо, не тільки для електриків. Тому чекаємо на вас о 17:00. Всього вам найкращого, будьте здорові, до зустрічі на нашому каналі. Па-па! І третє відео, яке сьогодні ми з вами планували подивитися. Ми вже майже годину в етері. Сподіваюся, це відео було для вас чимось корисне. Немає значення, якщо я завжди кажу з цього стріму навіть щось там мінімальне, ви щось або згадали, або знали щось нове, це вже плюс. Тобто стрім у нас проходять на протязі години, тобто ви присвятили годину свого часу для того, щоб оновити свої знання або знати щось нове. Якщо ви, можливо, навіть не електрик. Олександр, залишилось у нас буквально тут 5-6 хвилин. Давайте завжди ваше резюме по сьогоднішній темі. Я завжди Олександру кажу резюме. Я можу по свою, зараз скажу в 2 словах думку, що опір ізоляції це потрібно робити, і навіть не за того, що це вимагають правила, тому що це напряму впливає на роботу електричних мереж. І ще раз нагадаю вам, якщо вам потрібно провести послуги електролабораторії потрібні, це опір ізоляції, петля фаза 0, перевірка контурів заземлення, пошук пошкоджень кабельних ліній. Звертайтесь, будь ласка. Також ми пропонуємо монтаж заземлення захисного будинку, виробництва, офісу, немає значення, і монтаж, і блискавку захисту, і також проєктування електричних мереж. Якщо є потреба,
пишіть, телефонуйте, під будь-яким відео є номери телефонів. Олександр, тепер, будь ласка, ваше резюме по сьогоднішній темі оперізоляції. Ну, я сподіваюся, що була корисна інформація. Дехто для себе, мабуть, зробив такі поміточки, що робити оперізоляції потрібно до монтажу і після монтажу. Тобто, ви зрозуміли тепер, навіщо його робити. Це не просто так, що ми вирішили, да, що хтось написав там, а ви так. От ви побачили на власні очі, як, для чого це потрібно. І на цьому ми не закінчуємо цю тему, ми її будемо далі розкривати, буде дуже багато цікавинок, тому підписуйтесь на канал Енергомаг, поширюйте школу електрика. От. І я хочу подякувати всім людям, тим, хто доєдналися до трансляції, тим, хто створив трансляцію. Олександр, дякую вам. Вам дякую, Олександр. І дякую нашим Збройним силам, хлопцям та дівчатам, які боронять наші кордони і дають змогу нам з вами тут проводити стріми і жити відносно спокійно. Так. Ну, я ще раз теж дякую всім, хто знайшов час і подивився, доєднався до цього стріму, подивився цей стрім. Звичайно, основна подяка це Збройним силам, що вони дають можливість нам жити, а ми використовуємо цю можливість для того, щоб вам розповідати про правила влаштування електроустановок, експлуатація електроустановок, користування різним інструментом, ну, все, що пов'язано з електрикою, і не тільки про електрику, для електриків і не тільки для електриків. І ми це робимо для того, щоб, знову ж, для вас, і таким чином ми будуємо український YouTube, тому що по цій темі, ну, я не, як то кажуть, не то, що там хвалюся, але нещодавно мені одна людина сказала, що у вас найбільший канал на таку тему. Я кажу, я чесно, я ніколи не задавався таким питанням, а людина каже, а я от задався і подивився, дійсно, якби це найбільший канал, і завдяки школі електрика розширюється цей канал, тому що ми з Олександром вже другий рік поспіль проводимо ці стріми для вас. А якщо є можливість стати спонсорами, будь ласка, допомагайте. Ви, ну, наші спонсори. Вам дуже спасибі, велика подяка, тому що завдяки вам ось Олександр може приїздити до Києва. Це Олександр вже в цьому році, здається, 5-й раз. Бачите, стільки разів, що я вже і не пам'ятаю. Так. І знову ж ми будемо робити одне з відео, яке буде для вас корисним, я думаю. Тому допомагайте. А спонсори, не забудьте долучитися до стріму, який от буде о 18:15. Подивіться корисне відео по LED-стрічкам, тому що там дуже-дуже багато питань є різних. Для того, щоб правильно це зробити, якщо ви це правильно зробите, то у вас ніколи не буде ніяких проблем. Ну що, слідкуйте за новинами на каналі Енергомаг. Бажаю вам тихого вечора, спокійної ночі, а ми чекаємо з Олександром на вас через тиждень. Яка тема? Слідкуйте, будемо раді вас бачити. Ну і не забудьте знову ж під цим відео поставити вподобаєчку і поширити. Будьте здорові, па-па. Щасливо.